50 дітей військових запросили на свято, його, розповідає волонтер Дмитро Гуцалюк, проводить перед Новим роком. Організовувати свято допомагали друзі. Проводять захід для дітей учасників антитерористичної операції та операції об'єднаних сил, каже Дмитро Гуцалюк. Також тут присутні самі військові. Я з ними розмовляв, вони мені сказали, що вони давно не збиралися, давно побратими друг з другом не спілкувалися. Ми так вирішили об'єднати, можна сказати, два свята. Є побратими з громадської організації «Братська воля», також з організації учасників АТО та ООС. Чиї батьки зараз не у відрядженні, ті є, хтось з обома батьками приходить, когось немає в місті, той відправляє, там сім'ями приходять, з друзями. Новорічне свято розпочинають із конкурсів, їх проводять для дітей-аніматори, яких сюди запросили, каже Дмитро Гуцалюк. Для тих діток, які бажають, є аквагрим. Представник спілки учасників АТО «Білогір'я» Ілля Васюк прийшов із сином та донькою. Якщо про синочка, то він трошки скромніший, але зараз буде ще забавлятись і гратися. То поки що він частування йому саме більше сподобалось. А якщо за доньку, то вже бачу, намалювалася, танцює, забавляється. Дідом Морозом дуже задоволена. Серед присутніх ветеран АТО ООС Олександр Курбас із сім'єю. Каже, це третє новорічне свято, яке проводить із родиною. Захищав незалежність України, свою землю. Це саме головне, що залежить від чоловіка. Ну і заради майбутнього батьківщини і своїх рідних. Голова громадської організації «Спілка учасників АТО та ООС України» Вадим Буйчук розповідає, прийшов на свято із молодшим братом. Ми також привели своїх діточок там від нашої організації, від наших організацій, з якими ми співпрацюємо, ветеранських, так, привели також своїх діток, щоб ми всі разом посадили діток за один стіл, вони з'їли, скуштували піци, смаколиків і, в принципі, там, можливо, подружилися. За словами Дмитра Гуцалюка, наприкінці заходу дітям роздадуть подарунки із солодощами. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.